Всім привіт на каналі Тимур 11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо читати для вас книжку «Я і світ довкола мене». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали дві статті. Перша стаття називається «Насіння», а друга «Плоди». Ну що, поїхали. Спекотні постелі на сьогодні. Найгарячіші і найсухіші постелі розташовуються на півночі і в північному заході Африки, на Аравійському півострові і в центрі Австралії. У постелях температура досягає максимально високих для нашої планети величин. Дощі йдуть надзвичайно рідко. У таких екстремальних умовах виживають найвитриваліші рослини, здатні довго існувати без вологи. І, до речі, ми до вас в попередній серії таке питаннячко задавали. Який плід більш подобається? І мама написала, що їй подобаються всі плоди. Ну що, поїхали. Навіть найвитриваліші рослини не можуть вижити без води. Такі рослини, як кактуси, під час дощу накопичують вологу в стеблі. Є в постелях рослини, що вбирають росу, яка конденсується вночі на їхньому листі. І, до речі, я вам хочу таке сказати, що я до вас тут новий питаннячко придумав. Чи вам подобається спорт ігри? Пишіть цифру 1 або слово «да», якщо подобається. Або пишіть цифру 2, якщо не подобається. В наступній серії дізнаємось, за який варіант було більш голосів. Чекайте, табук мене. І до нас тут чекає, ми прочитали першу на сьогодні статтю. Друга на сьогодні стаття – тропічні ліси. Ну що, поїхали. Тропічні ліси ростуть в екваторіальній зоні. Вони пристяглись від басейну річки Амазонки в Південній Америці, через Африку, в районі річки Конго і до Південного Китаю. Рослинність у тропічних лісах буйна і різноманітна, адже в цій кліматичній зоні завжди тепло і часто йдуть дощі. У тропічному лісі рослинність така багата, що різні види рослин розподіляються на декілька ярусів. Крізь густе і непрохідне сплетення невисоких рослин і ліан угору тягнуться дерева. Тропічні ліси мають найбагатшу на землі фауну. От все ми прочитали дві статті. Перша називається «Спекотні постелі», друга – «Тропічні ліси». В наступній серії нас чекає от «Край вічної мерзлоти і ліси помірного клімату». А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 ТВ. До побачення!